Газове опалення вімкнуте на мінімум. У хаті носять верхній одяг. Жителька Новгорода-Сіверського Ніна Тітова почала економити на паливі у жовтні. Живе в приватному секторі, тому опалення в будинку автономне. В жовтні платила за кубометр газу 6 гривень 72 копійки. З 1 листопада платитиме на 2 гривні більше – 8 гривень 88 копійок. Ніна шукає квитанцію на газ за листопад 2019 року. Тоді за місяць вона сплатила 212 кубів газу. Кубометр коштував близько 7 гривень. Заплатила вона 1500 гривень. З 1 листопада цього року кожен кубометр газу обійдеться на 2 гривні дорожче. Намагається порахувати, скільки переплатить. Умножить 212 на 2, на 424 виходить, так? Ну, так. Якщо споживати той самий об'єм, за газ родині Тітових доведеться заплатити близько 2000 гривень. Якщо я отримую пенсію 2000, так? Дочка отримує, ну, 6000. Все? Ребенок. Школьник. Ну і поділити на все. На ребенка нічого не дається. Ну і що залишається, якщо заплатити за газ? Нічого. Да плюс світ, плюс вода. На запит Суспільного в Чернігівгазбуті відповіли, що ціна на газ формується під дією ринкових механізмів. В основі розрахунку українських цін лежать імпортні паритети. Оскільки в балансі газу лише частина складає ресурс вітчизняного видобутку, а решта – це імпортний газ. Зараз на газових хабах у Європі відбувається здорожчання природного газу. Більшість новгородсіверців живуть в приватному секторі. На 12 тисяч на місто – 3 п'ятиповерхівки. Анатолій Шуран пиляє дрова, запасається на зиму. Вулиця газифікована, проте чоловік та його сусіди опалюють будинки дровами. Дров на 3 тисячі гривень вистачає Анатолію на весь опалювальний період. Газу на ці гроші у мороз вистачить на місяць. Дорого вже. І що ж повишати будуть? А дрова, поки що можна дровами топити все. Коли треба, укинув, протопив все. Економія. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.